Кабінет міністрів України затвердив перелік доріг, які будуватимуть і ремонтуватимуть у 2020 році. Загальний обсяг фінансування таких робіт має скласти 31,5 мільярд гривень. Там повідомляють, що насамперед візьмуться за найбільш зруйновані дороги та шляхи, які почали ремонтувати минулоріч. Є в переліку й наші дніпровські дороги, а саме Дніпро-Царичанка-Кобиляки-Грешетилівка, будівництво південного обходу міста Дніпра, Кропивницький Кривий Ріг Запоріжжя і Дніпро-Миколаїв через Кривий Ріг. Загалом в уряді планують відновити 1345 кілометрів доріг державного значення і 3711 метрів мостів. Крім цього, обіцяють ремонти доріг місцевого значення. –